Минулого літа Кенія була на межі катастрофи через затяжну посуху. Вона захопила майже всю територію країни, зокрема парки і заповідники. Через нестачу води та висохлі пасовища тварини були приречені на загибель. Фермер Патрік Кілонзо вирішив врятувати звірів від спраги. Для цього він щодня проїжджає сотню кілометрів. Чоловік 4 роки страждає від ниркової недостатності і змушений 2 рази на тиждень проходити діаліз. Та це не зупиняє його. Одразу з лікарняного ліжка Патрік сідає у вантажівку і прямує до савани. Щоразу він привозить до 11 тонн води. Слони, зебри, буйволи і антилопи збігаються на знайомий звук мотора. Кілонзо заснував благодійний проект, мета якого – збільшити кількість водовозів. Справжній герой не рахує, скільки життів врятував.